першій сходинці. Подивимось. Дійсно, найцікавіше в нас попереду залишається. А якщо повертатися до цього протистояння, в нас 4-0 рахунок стає. Ось так ми повертаємося і одразу результативний кидок. І ситуація дедалі погіршується для білого Барсу. Віктор Захаров відзначається, кидок з-під Ядловського. Незручний момент для голкіпера. Кучер, можливо, навіть не бачив моменту кидка. Шайба з-під Ядловського вилітає дуже несподівано, здіймається в повітря і...